на завідку, на екзамені запитую, сформулюйте мені означення, ймовірнісного алгоритму. То десь в процентах 80 випадків я чую таке. А це такий алгоритм, який видає правильну відповідь з деякою ймовірністю. Ні, моя дорога. Це вже, можна сказати, наслідок означення ймовірнісного алгоритму. Означення буде зовсім інше. І я прошу вас запам'ятати, я дуже не люблю цю помилку на іспитах. Я приблизно настільки ж не люблю цю помилку, як не люблю поле цілих чисел. Всі зрозуміли, про що я кажу, так? Да? От, майже настільки. Означення. Означення пише. Алгоритм А називається імовірнісним. Якась величина, яку треба обробити, або кілька величин. Далі він виконує якісь дії і щось нам видає на виході. Імовірність алгоритму. Різних,
алгоритму. Цей приклад імовірнісного алгоритму, який ми розглянемо, він буде абсолютно безтолковим. Він буде зовсім не потрібним. Я маю на увазі для подальшої роботи. Він не може бути використаний на практиці, і ви зараз розумієте, чому. Якщо ви запитаєте, нащо я навожу такий приклад, ну тому що, по-перше, більш складний ви зараз не зрозумієте до тих імовірнісних алгоритмів, які будуть потрібні і які ми будемо вивчати. Нам іще десь 3 лекції приблизно ми будемо вивчати імовірнісне тестування простоти числа. По-перше. Ну, а по-друге, я цей алгоритм називаю тренажером. От багато хто з вас входить в тренажерний зал, да, і, мабуть, там катається на велотренажері. І якщо вам зададуть питання, на що ви на ньому катаєтесь, то ви ніколи з цього місця не поїдете, да, то ви, мабуть, дуже здивуєтесь цього питання. Ну, от можете розглядати цей алгоритм як тренажер. Так, задача така, як ми вже розглядали. Є в нас деяке величезне число натуральне, і нам треба визначити, чи є воно простим, чи ні. Деяке натуральне число визначити. Алгоритм 1. Вхід N. Додатковий вхід. Деяке, давайте я напишу, нехай це буде S. Таке, що S менше. Деяке випадкове S, яке менше за корінь. Що після того робить цей алгоритм? Він обчислює. Так, ну тут можливі 2 випадки. Або він просто ділить N на S, або він обчислює найбільший спільний дільник N. Обчислює N. Я розумію, це випадкову бітову послідовність.
Ну, якщо ви вже десь мали справу при програмуванні з якимись внутрішніми генераторами випадкових чисел, то якось ви приблизно це розумієте. Якщо ви ніяк не розумієте випадкову відому послідовність, то у найпростішому випадку розумієте її як множину відкидань монетки. Випав гір, пишемо нолик, випала решка, пишемо одиницю. От хтось сидить і відкидає монетку стільки разів, скільки нам потрібно, для того, щоб ми могли прийняти додатковий вхід. Але дивіться, тут у нас додатковий вхід – число. А в означенні додатковий вхід – випадкова бітова послідовність. То що, це неправильний алгоритм, чи це неправильне означення? Чи він не підходить до куди означення? Число ми можемо ставити. Правильно. І будь-яку бітову послідовність ми можемо подати у вигляді числа, а число – у вигляді бітової послідовності. А от обмеження на довжину цієї бітової послідовності. От обмеження на довжину. Да? Тобто обмеження на число, з нього випливає відповідне обмеження на довжину цієї бітової послідовності. Тобто, принаймні, ось на цьому рівні алгоритм відповідає нашому значенню. Дійсно, додатковий вхід можна вважати, подається випадкова бітова послідовність. Ну, а далі він щось робить і видає нам результат. Цей результат на одному і тому ж вході N, в залежності від додаткового входу, може бути одним, може бути іншим. Може бути правильним, може бути ні. Ось так виглядає примітивний імовірність алгоритм. Він завжди нам видасть якусь відповідь, але у найгіршому випадку ця кількість неправильних відповідей буде дуже і дуже велика. Так, якщо до цього алгоритму питань немає, тоді продовжуємо наше означення. Нехай деякий основний вхід алгоритму. Значимо R від омега. Це множина всіх випадкових бітових послідовностей, які можуть подаватися на додатковий вхід, коли на основний вхід прийшло оце омега. Множина всіх випадкових бітових послідовності, які можуть подаватися на додатковий вхід при основному вході аміна. Ну от, наприклад, коли у нас основний вхід N, то можуть подаватися на додатковий вхід всі числа від 1 до цілої частини кореня з n. Ну і відповідно тоді регулюється їх довжина. От. І тепер позначимо k від омега. Це така підмножина оцього r від омега. Це ті послідовності, бітові, при яких алгоритм видає неправильну відповідь. Ті послідовності, при яких алгоритм не видає правильну відповідь. Ну, що він може робити на цих послідовностях? Якщо завгодно, але не видає правильну відповідь. Може просто зупинитись і нічого не сказати. Може зависнути. Може сказати неправильну відповідь. Що завгодно? Так от, означення наступне. Означення друге. Будемо казати,
помилки і епсилони, якщо виконується наступне. Якщо для будь-якого, я зараз напишу, спочатку скажу, поясню, потім напишу. Якщо для будь-якого входу омега, доля отих послідовностей, на яких він щось не те нам видає, не перевищує епсилон. Якщо для будь-якого основного входу омега, К від омега, потужність множини К від омега, поділити за потужність множини з R від омега, не перевищує епсилон. Тобто доля тих послідовностей, на яких він не видасть правильну відповідь, от доля, множина кількість цих послідовностей, на яких він не видає відповідь, поділити на кількість усіх можливих послідовностей для цього аміна. Не перевищує епсилон. Тут треба зазначити, що для кожного аміна, оце ця множина R від омега, тобто множина допустимих додаткових і множина отих послідовностей, на яких не віддає правильну відповідь, вона своя різна. От, наприклад, у нас якийсь є вхід омега 1. От для нього множина F від омега 1. І десь у рамках цієї множини у нас ось множина K від омега 1. Для іншого входу омега 2 у нас інша множина додаткових входів, допустимо. Нехай вона ось така у нас. І своя множина К від омега 2. І так далі, і так далі. Для омега 3 взагалі інша якась множина, яка із цими не перетинається, R від омега 3. І для неї множина К від омега 3. Тобто для кожного входу оці дві множини, вони будуть свої. Але якщо алгоритм розв'язує задачу з імовірністю помилки епсилон, то це означає, який би із оцих входів ми не взяли, а доля оцієї множини, тобто співвідношення між її потужністю і потужністю всіх можливих для цього входу послідовності, не перевищує епсилон. Такі послідовності ми будемо називати поганими. Ті послідовності, на яких для даного омега алгоритм не видасть правильну відповідь. Такі додаткові входи або такі послідовності ми будемо називати поганими. Але запам'ятайте, що поняття поганої послідовності, воно відноситься до конкретного основного входу. Бо для одного основного входу ця послідовність погана для омега 1, а для омега 2 вона дуже навіть хороша. В нього ось тут свої погані послідовності. Ну, якщо сюди питань немає, то повертаючись до нашого отого прикладу, який тут тільки що був написаний, давайте розглянемо, які ж погані послідовності будуть для різних входів. Ну, в тому випадку ми послідовності ототожнювали з числами, тому будемо казати про погані числа. Алгоритм один, якщо n дорівнює 9. Які тут будуть погані послідовності? Тут скільки взагалі можливих, які взагалі можливі входи додаткові? Вони повинні бути строго менші за цілу частину кореня з n. Який тут корінь з n? 3. Які можуть бути послідовності? Один і два. І всі вони погані. І всі вони погані. R від N дорівнює 1 і 2. І це дорівнює K від... Я напишу так. R від 10 дорівнює K від 10. Ну так.
візьмемо, наприклад, n порівнює 36. R від 36 вирішує послідовність. До 6. До 6. 1. І так далі 6. Які будуть з них погадані? 1, звичайно. Двійка – ні. На двійці він видасть правильну відповідь. Трійка – теж. А? Не розчила. Ну, менше рівня, добре. Якщо ми беремо 6, нічого не зміниться. Ну, якщо ми там напишемо менше рівня, теж нічого не зміниться. Добре, якщо вже строго менше, воно нехай так. Так, двійка, на двійці він видасть правильну відповідь. На трійці також правильно. І на четвірці правильно. Четвірці неправильно. От. Ну і оскільки отут у нас кількість поганих послідовностей співпала із кількістю всіх можливих послідовностей при нашому обмеженні, то ми можемо сказати, що тут він розв'язує задачу з ймовірністю помилки 1. Тобто алгоритм дійсно не, зовсім не такий, як нам потрібно. Ну, оскільки ми тут взяли обмеження до кореня із n, це обмеження можна послабити. Тут ми не ділимо n на це число, а шукаємо найбільший спільний рівник, ми могли би брати взагалі і до n-1. Додаткові входи ми могли б обрати числа до n-1. Ситуація трошечки покращилась, але все одно ймовірність помилки була б дуже значною. То домашнє завдання – обчислити ймовірності помилки на різних входах, коли ми беремо обмеження отої додаткового входу, обмеження до n-1. Додатковий вход – вхід не до кореня із n, а до n-1. Розглянути кілька прикладів, подивитися, де в гіршому випадку, де в кращому випадку, які там можуть бути ситуації у порівнянні